Вранці 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулась працівниця Миколаївського полігону твердих побутових відходів з повідомленням – знайшли у смітті фрагменти людського тіла. За попередньою інформацією, останки належать жінці. Їх знайшли працівники сміттєзвалища. На місці працюють правоохоронці. Нам повідомили, що там є 2 ноги жінські. І наші дії ми сообщили нашому руководству. 2 на теперішній час не встановлені особи звернулись до диспетчера сміттєзвалища, яка здійснює перепуск автомобілів, в принципі, на сміттєзвалище, і повідомили, що на території побачили рештки чоловічого тіла. Було повідомлено на чергову частину Миколаївського, виїздом при поверхневому огляді та більш детальному були виявлені рештки чоловічого тіла. Територію полігону обстежив кінолог зі службовим собакою. Також працюють експерти та оперативники. Судмедексперт повідомив, решткам приблизно доба. На теперішній час проводиться ряд слідчих дій, відпрацювання місць, звідки вивозилось сміття. Тобто встановлений водій сміттєвоза, який привіз саме цю кучу, в якій були знайдені рештки. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових рішень за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Тривають слідчі дії. Олександр Гуртієнко, Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.